под стекло? Да. Снимай. Да почему не можу, я не можу їхати. Давай, Колян, прыгни на контрклон, я в тебе вірю, щоб зайняв друге місце. Ярик ще не прыгнув, бачиш? Ярик ще не прыгнув. Давай, Колян, прыгни, ти друге місце, виграєш кофту, нахуй спасть. Да, давай, Колян, я в тебе вірю. Мне нужно везти лопату, покрышки, грипсы, футболки на подарок, еще свою защиту, воду, портфель одно. Учитывая то, что мне нужно еще голубя забрать, потому что он уже научился летать. Ну что, ты готов лететь домой? Готов? Надеюсь, готов. Продержал я голубя где-то неделю. Он уже может вылетать на комод, правда, высоко не может взлетать, я не знаю, выпускать его еще или нет. Ну, крыло почти зажило, но он уже вылетает с коробки. Это есть вероятность того, что его съест кошка. Давай я тебе оставлю еще, да, на день. Подлечишься, хорошо? Просто закрою на ключ в комнате. Еще на день. Стой тут. Блять, су! Лопатой в плазму, из-за этого голубя, из-за того, что решил голубя оставить, чтобы еще на день. И вообще из-за того, что его подобрал, из-за того, что я решил его занести в комнату, чтобы кошка не съела, из-за того, что я дебил и не снял рюкзак с лопаты, взял в лопаты в плазму стукнул. Хорошо, что не раз... С баулами этими ездить. Блин, для таких организационных вопросов и всякого такого нужна машина, реально. Вроде все целое. Я счастливчик. Голубя не хватало везти с собой без тормозов с гор. Круто. Еще по стеклу стукнул лопаты. Коридор узкий. Да! Привет. Хоть кто-то приехал нарешті. Через 3 часа соревнования? Та ж да, 3 години за змагання. Только чо нікого немає, ёлки-палки. Я нарешті долітаю всі серії з контрклона. Да, молодец. Я вчора научився. Поздравляю. Приветствую вас на первых соревнованиях в городе Ровно на трейлах. Я построил эти трамплины в том году для того, чтобы дети могли развиваться и не повторять моих ошибок. Только в прошлом году я после посещения XSA Краснодар понял, что нам нужны техничные трейлы. И только в том году я начал катать Dirt Street и понял, что нужно было начинать еще 10 лет назад это катать, потому что мало техники, это дает очень много техники. Маленькие, хоть и маленькие трамплины, но они очень техничные, резкие. И на них сложно делать трюки. И сегодня я провожу здесь соревнования для того, чтобы другие райдеры попробовали покататься, потому что никто не приезжает, все боятся, не хотят. И соревнования — это повод для того, чтобы все попробовали покататься, попробовали свои силы. Я в том числе попробую некоторые трюки, которые хотелось бы сделать. И у нас есть спонсоры, поэтому будут подарки. И надеюсь, что много людей приедет, поучаствует, и в нашем городе станут все более технично кататься благодаря этим соревнованиям. Смотрите дальше. Приехал только Женя пока что, 3 часа до соревнований. Пацаны, Колян вчера был в карьере, он расскажет, как ему понравилось. Ну как, блядь, я ебал заехать нам. Скажи, что случилось? Да пиздец, Вашка заехал. Я на половину дроссель сдох. Я не знаю, как ты туда ездишь. Каждый день езду, все время снимать видео. Фу, ну что, вчера приехал домой нормально, все живый? Да. Пау, руку сломал. Руку сломал вчера? Ну, я чу. Что, сломал? Сломал, Колян? Давайте, пацаны, работаем быстрее, быстрее, быстрее набираем. Давай, чтобы ведро было цело. Вода вонюча. Бля, вонючка. Та не обливай. Чи ти... О, блин, все. Коля обидеться нас, пацани. Та Коля, це нормально. Коля, це шутка, не обижайся. О, покажи, Коля. Под стекло? Да.
Ой, ну давай ми тобі перемотаємо, щось промиємо. Давай, в мене чиста вода. Давай чисту воду. У мене ліки, так ти заїбав вже, блядь. А як пече? Коли пече, чувак, братан, ну так пече. Шесть, Коля, терпи. Нічого ж, Женя. Там щось є, постой. Ні, там нічого немає. Поличе. Стекло, так? Чорний чи що? Так, так, оце забери. Що, це грязь була якась? Так, грязь. Все. П'ять якісь треба. Давай. Та мінералка нормальна. Коротше, Коля, я, коротше, йшов собі в Все, давай. Зрізав отут так. Давай, перемати, Коля. Стой. Ні, ти давай, все. Так, що він міг кататися. Ти через чуть-чуть, тонким слоєм. Давай. Печі, нахуя ти мене п'єш? Я ще не знав, що так буде. Ти один писав, бо халява. Просто, а кого ще скидати? Женю, то в Жені ми не знаємо, чи є телефон в кармані, чи нема. Всегда в кармані. Все, Коля, я на тобі морожене куплю, добре, великий? А ти жок. О, блін, ти... Колян, ти ж нормально морожене, чи ти? Залишайся. Іди суши кросовки, Колян. Іди, іди сушись. Іди, віддихай. Він на сонці. Та нічого, там маленька травма. У мене взагалі палець порізаний. Клян страдає останні два дня жорстко. Блін. Клян, ти посвящаєшся в нашу тусовку. Добре. Та не плач, та ж маленька ця. О, якщо що, у мене є салфетка. У нас немає топора, і зараз ми обриваємо ветки таким способом. На спайн! Трамбую! І назад! Трансфер, хто ще хоче питати? Є! Я перший, Женя, я занімаю! Я занімаю! Я занімаю! Не питайся! Я зараз буду питатися. Ні, це ще треба взяти, Мішаню! Давай! Мішаня, оце ще треба взяти! То бери! Брейкденс гамно, понятно все? Гамно брейкденс. Овчарок Женя! Третій овчарок Женя? Давай по кваліфікаційним зробимо одному і рішимо. Манюк Ярослав. Ігор їде. Давай, йди пий. Бий його. Гарманюк Ярослав. Давай ще раз. Давай ще раз. Давай ще раз. Пичу, зараз стіну нахуй. Пичу, їбай, за цей пул. Сухо, ну. Стіну пизду. Ось так єш. Хто уявляєш? Дубай. Обрагай пись. Ігора. Ігор, ти слідуючий. Судя. Бери! Що за коляска? What are you talking about? Алло, йоу, пацан Андрей. Скажи на старт перший. На старт перший виїжджає Сидорчук Артем! О, три заїзда і один найкращий відбирається. А як це мішає? Давай! Ні, відсутно. Є, Ярик, давай! Ярик! Давай, Женя, плітута, дивіться, який кайф! Перший! Победитель кваліфікаційного заїзду, поки що, Женя! Давай, Колян, давай! Є, Женя! Останній участок, так? А я дивився на Марселі, йоу! Це було дуже плітовно. Ікса! Ота, перший трьох! Тенки! Ікса! Давай! Перший трьох! Другий Сидорук Артем, третій Колян, четвертий Ярик, п'ятий Женя. Бать, пацан. А маленький буде їхати, щоб ти не говорив, бо давай дуже піздець. Добре. Ще раз. Давай. Є, давай. Є. Давай! Колян, давай! Коля, що случилось? Я боюся, якось хуя, блядь. Це ж змагання, Коля. Давай, Ярик. Є, Женьок.
Ай. Давай, Колян, давай! Коля, давай соберись, ще один заїзд. Бо зараз той пацик тебе виграє, Коля. Ого. Не казати? Коля, ну так не можна. Не можна. Тебе не хочуть говорити. Змагання будуть, пацани. Будуть змагання. По великах приїдь. А бач, він знає і без тебе. Похуй, я його, блядь, перейбу ногу ламаю. Є, Ярик. Ярик! Ярик, прийди контроль. Давай, Женек! Оу! Жень, надо было держаться! Останній заїзд! Давай! Давай, ти йому перший замовчай! Зажило, все, знімай. Та пече не може, не може їсти. Блять, якого та хуя пече, блять. Але пече, чувак, братан, ну так пече, що ну його нахуй. Все, знімай. Та пече не може, не може їсти. Давай, Колян, прийди на контрклон, я в тебе вірю, щоб зайняв друге місце. Ярик ще не пригнув, бачиш? Ярик ще не пригнув. Давай, Колян, пригни, тебе друге місце, виграєш кофту, нахуй, стась. Да, давай, Колян, я в тебе вірю. Давай, давай. Є, давай, давай, Колян, давай. Давай, Коля, давай! Я підтримую тебе, давай, Коля, давай! Ай, Колян, ти чо? Давай, Ярик, ай, нафіга тобі той ікса був? Ярик! Ти за свого Ярик, глуши, блядь! Бачок потік, нахуй! Ти з ікса, попригнув би тут, і перший ти би зайняв би друге місце. Ну, то я зробив ікса. Ти ікса б не зробив. І тому... Yeah.
Что снимаешь? Ой, вот. О, бля! Валера, разбей.